Ну що ж, друзі, ось таке у нас буде сьогодні порівняння. Ось стільки є оптики. Я думаю, вам буде цікаво. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас коротенький огляд на ось таку цікаву приставку. Це є Турист FL, завод Лзос, Литкаринський. Ось така трубка в прекрасному стані. Як ви розумієте, оскільки тут різьба М42, то можна взяти будь-який об'єктив М42, накрутити на дану трубу і отримати фактично зорову трубу або підзорну, як люблять казати. Кратність рахується дуже просто, потрібно фокусну відстань об'єктива, отут це 50 мм, поділити на 8,9 мм. Тобто 8,9 мм це фокусна відстань окуляра даної приставки. Ну, по суті, приставка це обертаюча система і окуляр, і загалом фокусна відстань її має 8,9 мм. Дану трубку, а також частину оптики із своєї приватної колекції прислав Ілля Мальцев, за що величезна подяка. Ілля, до речі, має свій інстаграм-аккаунт. Я прикріплю в опис до відео, раджу зайти глянути, кого цікавить. Ну що ж, ось така труба, в принципі, рахується досить рідкісна, зустрічається не дуже часто, цінується досить дорого. Як ви розумієте, ідея дійсно класна, тобто якщо ви займаєтесь фотографією, ви берете будь-який свій об'єктив, який у вас є, на М42 ставите і маєте зразу зоровий прилад. Дуже зручно і взагалі ідея шикарна, згодіться. Я, до речі, коли приходив на ринок БУ техніки, в принципі, я займався фотографією і шукав всякі різні цікаві вінтажні об'єктиви. Мені просто було цікаво на них познімати. І коли я бачив ось таку приставку Турист FL, я дуже сильно радів, тому що цей день вже буде веселіший. А чому так, я вам розкажу в кінці відео. Ну що ж, раджу глянути, як показує дана приставка, що ви можете бачити через дану приставку. І поговоримо далі. Ну що ж, встановлений об'єктив Pancolar 51,8, 50 мм на 1,8. Ось так це виглядає. Зараз тут максимально відкрита діафрагма. Ось і глянемо. Даний об'єктив в свій час рахувався один із самих різкіших взагалі в світі серед 50 мм об'єктивів, а також в нього є особливість, він практично повністю виправлений від хроматичної аберації. Отже, давайте глянемо, як на вихідну зіницю впливає діафрагмування спочатку. Ось така вихідна зіниця на недіафрагмованому об'єктиві. І починаємо діафрагмувати. І бачимо, що так, зіниця реагує на діафрагмування, проте є певне значення, після якого зіниця стає максимальна і далі не збільшується. І це значення близько F4. Ось так. Тобто от зіниця максимальна на F4. І немає різниці F4 чи F1,8. Тобто оптична схема самої труби забирає по F4 зображення. Ось такий діаметр виходить ефективний у об'єктива. І при такій фокусній відстані можете уявити собі, наскільки буде слабенька якість зображення. Ну що ж, відкрию на 1,8 все-таки і глянемо, як він показує. Отже, ось таке зображення. Можна помітити, що дисторсія досить незначна, поле досить мале, контраст нижче середнього, різкість досить невнятна, велика кількість сферичної аберації, в принципі хроматизм теж лізе. Ну і знаючи даний об'єктив, можна бути впевненим, що хроматизм лізе саме через приставку Турист FL, а не через об'єктив, тому що Pancolar, в принципі, хроматизму давати не повинен. Отже, глянемо різкість в центрі при 1,8. Дуже важко знайти різкість, ну це по суті максимальна різкість із даної насадки.
Також при такій кратності важко тримати це все діло. Ну я так спробую. Є, оце є максимальна кратність. При 1,8. Ну, зображення дуже м'яке. Щось та видно, але реально слабенько. Показує реально слабовато. Надзвичайно велика кількість сферичної аберації, хроматичної теж пробувається через сферичку. Давайте закриємо DF4. Отже, я закрив DF4. Зараз знайду зображення. Отже, я закрив DF4, контраст явно виріс. Сферичної аберації стало таки трохи менше, але хроматизму дуже багато. Видно, що всі дерева підфарбовані в холодні відтінки, тобто все в хроматизмі. Ну і мікроконтраст бажає бути кращим, звісно ж, все таке однотонне. Отже, я закрив DF8. Глянемо при F8. Це по суті максимальна різкість для даного об'єктива. І ми можемо бачити ось таку картинку. Видно, що в принципі вже дифракція вмішується, хроматизму стало менше. Ну, контраст, мікроконтраст бажає бути кращим. Нагадую, це кратність 5,6, ну, близько 6. Отже, наступний у нас Helios 44M, 58 мм, тобто 6,5 крат виходить. І я поставив відразу F4, оскільки при F4 був найкращий результат оптичний. Отже, глянемо, як показує дана труба на Helios. Отже, ось такий результат на Helios. Контраст ще гірший, що й не дивно, в Панколара кращий контраст, ніж в Helios. Картинка теж не вражає, м'яко кажучи. Ну так, глянемо ще в центрі. Отже, глянемо в центрі. Ось картинка в центрі поля Helios 44M F4. Теж видно сильний хроматизм на гілках. Ну і мікроконтраст взагалі дуже і дуже поганий. Контраст теж сильно гірше. Ну а також давайте порівняємо із заводським біноклем. Це є радянський 6х30, зараз накручений Helios, тут 6,5 крат. Отже, глянемо загальний план. Ось так виглядає ця труба. 6,5 крат. Ось таке зображення. От я трохи зменшу експозицію, щоб краще виглядало. Ну, воно не виглядає сильно краще, як ви розумієте. І глянемо 6х30 радянський. Ну тут, як то кажуть, без коментарів. Просто прозріння. От така різниця з нормальним приладом. І глянемо різкість в центрі. Отже, дивимося. Різкість в центрі Турист FL. F4 відносне значення діафрагми на об'єктиві. І порівняємо із радянським шестикратником. Ось радянський шестикратник. Як вам різниця? Я думаю, тут без коментарів. Ну що ж, не дивлячись на те, що ми вже побачили, що даний турист досить слабенька річ,
Глянемо ще в інші об'єктиви, можливо щось буде краще. Глянемо Юпітер 37, це є 135 мм і кратність тут буде 15. І порівняємо із радянським 12х40. Отже, ось таке зображення із даної труби. Кратність 15, нагадую. В принципі, це вже краще, ніж було раніше. Ось я зменшив експозицію, щоб так не засвічувало. Ну, контраст все одно нижче середнього, хроматизм дуже сильний. Ну і сферичка. Сферичка, хроматизм дуже сильний. Давайте глянемо заводську 12-ку, 12-кратний бінокль. Ну, я думаю, тут теж без коментарів. Все набагато круче. І глянемо різкість в центрі із Юпітер 37. Отже, Турист FL, Юпітер 37, різкість в центрі. Вибачайте, що такий тремор, ну краще я тримати вже не можу. Ну, видно, що хроматизму дуже багато, всі гілки світяться. Мікроконтрасту немає. Щось видно, але дуже слабо з оптичної точки зору. Глянемо БПЦ 12х40. Ось така картинка. І це при тому, що це теж далеко не найкращий бінокль, який би хотілося, але він просто ідеальний після даної насадки Турист FL. Отже, прикріпив я Турист FL до Tair 3S, це є 300 мм на 4,5, отакий монстр. Получаємо 33 крата, 30-кратної труби у мене немає, порівняємо із 20-кратною ZRT 460, маленька, компактна. Ну що ж, дивимося в Tair. Ось така картинка. 33 крата. Не дивлячись на таку високу кратність, зображення просто надзвичайно жахливе. Камера навіть не може сфокусуватися, тому що тут фокусуєшся ближче одні операції, фокусуєшся далі другі операції. Нормальної картинки по суті і нема. Ну зато 33 крата, так. Глянемо в ZRT. Ось 20 крат у ZRT. Глянемо різкість в центрі поля. Це наш Tair 3S. Ох, це зробити дуже важко буде, мабуть. Ну, якось так це виглядає. Різкість в центрі. Дуже важко зловити. Рахуйте, тут 33 крата плюс 4 крата на телефоні. Тому показати це дуже важко в центрі поля. Ну, приблизно таку різкість бачать наші очі. Різкості нема, хроматичні аберації плавають. Ну, загалом така картинка. І глянемо в 20-кратну ZRT для порівняння. Ну і ось для порівняння ZRT 20-кратна. Ну, погодьтесь, зовсім інший результат. Зовсім. Ну і огляд, звісно, буде неповноцінним, без зеркально-лінзової оптики. Це є 500 мм об'єктив. Давайте глянемо, що покаже такий об'єктив.
Ну що ж, ось таке зображення із зеркально-лінзової оптики. 500 мм об'єктив Рубінар. Різкості як такої немає зовсім. Хроматизму, правда, теж майже немає, але сферична аберація просто заполонила весь кадр. Все світиться, все в сферичці. Толку з такої кратності немає взагалі ніякої. Взагалі. Сфокусуватись майже нереально. Ловити різкість немає ніякого сенсу. Ви фокусуєтесь чи об'єктивом, чи окуляром і з більш розмитого попадаєте в менш розмите, потім йдете далі на більш розмите і зони різкості немає зовсім. Ну що ж, друзі, ви побачили, як показує дана приставка Tourist FL. Ну, що сказати, тут коментувати нема чого. Насправді оптично це просто люте гівно. Тут коментарі, як то кажуть, зайві. Ну, просто зображення нижче плінтуса. Абсолютно у всіх аспектах, з якого боку не підійти. Ну, це просто реально люте гівно. Ну, тим не менше, я дуже радів, коли бачив таку приставку на ринку, тому що я не розумію чому, але вона завжди вартувала якихось нормальних грошей, космічних. А на ринку, як правило, дядьки продавали це досить недорого. І я знав, що об'єктив, який я куплю, буде мені фактично безкоштовним, тому що я купляю ще таку приставку, приходжу додому і зразу викладаю цю приставку на продаж. Чесно, я ніколи в житті не розумів. Я не розумів, чому люди їх купляють, і тим паче за такі нормальні гроші. Я, власне, навіть і не починав займатися зоровою оптикою, біноклями і трубами саме з причини того, що ну, от оця приставка, яка мені попадалася і яку я завжди бачив, приставляв до об'єктива, я бачив люте гівно. І для чого мені було цікавитися якоюсь оптикою, якщо я міг взяти телевик, поставити на фотоапарат і дивитися через фотоапарат, через видошукач теж досить близько. Більше того, фотоапарат я міг сфотографувати і на компі ще й приблизити. А фотоапарат я носив дуже часто з собою, тому сенсу взагалі я навіть в нормальній такій Tourist FL не бачу, а оскільки оптично вона настільки слабенька, то тим паче. Тому я ніколи особо не купляв і не цікавився зоровою оптикою до одного моменту, поки за гарні гроші не попалася радянська 6х30. І саме після тої 6х30 от я зацікавився біноклями. Це було не так давно, десь у 2019 році, мабуть. Тому з 19-го, чи кінець 18-го, ну десь в тих межах, 18-19 рік. І десь відтоді я почав плавно займатися зоровою оптикою. Ну а фотографією та ремонтами фототехніки я займаюся дуже давно, з 2011 року. Ну, а якщо без жартів, то, звісно, 8,9 мм фокусна відстань окуляра – це надзвичайно мало, це просто нижче плінтуса. В нормальній зоровій оптиці окуляр близько 15-20 мм, в досить слабенького 12х40 бінокля окуляр 11 з гаком 11,6 мм, там вже видно дуже сильне прослаблення по оптиці. Ну а 8,9 це взагалі дно, тим паче для такої простої труби. Ну звісно, для чого це зробили, не знаю, видно, любителі високої кратності передивили на заводі. Можливо, інженери і керівництво говорили, що так не слід робити, але керівництво, як завжди, швидше за все сказали, що це нікому не треба, давайте зробимо, щоб була нормальна кратність. Зробили нормальну кратність, а вийшло люте гівно оптичне. Ну от так от. І зіпсували в результаті повністю весь прилад, і в нього нереально дивитися з жодним об'єктивом. Ну, це просто іграшка така навіть, не знаю. Хоча ідея шикарна, але реалізація, як завжди, в Радянському Союзі, ну, просто гірше нема куди. Якось так, друзі, дякуємо Іллі за таку можливість протестувати Tourist FL, бо всі свої туристи я відразу продавав. Що ви думаєте на рахунок такої приставки? Пишіть свої думки в коментарях, якось так. Всім пока!